Процес підтвердження тимчасової непрацездатності стане прозорішим та зручнішим для пацієнтів, роботодавців, медиків та соцпрацівників. З 1 червня 2021 року розпочато впровадження електронних листків непрацездатності. Заплановано поступовий перехід від листків непрацездатності на паперових носіях. В повному обсязі старт планується з 1 вересня поточного року. Протягом цього часу громадяни мають право отримати як паперовий, так і електронний листок непрацездатності. З 1 червня 2021 року розпочато впровадження електронних листків непрацездатності. Скажіть, як вони будуть формуватися і як будуть видаватися? Згідно з чинним законодавством, електронний реєстр листів непрацездатності формує та веде Пенсійний фонд України. Електронний лікарняний формується в електронному реєстрі листків непрацездатності на підставі медичного висновку про тимчасову непрацездатність. В особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду роботодавець має доступ до інформації щодо електронних листків непрацездатності по своїм працівникам, які працюють за основним місцем роботи, зокрема, номер лікарняного, дата його відкриття, закриття. Роботодавець автоматично отримує необхідну інформацію про нарахування коштів, зокрема, щодо тривалості страхового стажу працівника, формує заявку розрахунок та здійснює її виплату. А які переваги таких електронних листків непрацездатності? Да, є дійсно переваги. Це, по-перше, спрощує оформлення листа тимчасової непрацездатності, скорочує час від оформлення до нарахування, унеможливлює зловживання під час обліку листків непрацездатності, мінімізує застосування штрафних санкцій через неймовірні помилки в оформленні листків непрацездатності. Тож, яка інформація потрапить до реєстру? Важливо, що до Пенсійного фонду України потрапить лише та інформація, яка необхідна для нарахування виплат. Чи доступна інформація про діагноз? Ні Пенсійний фонд, ні роботодавець не знатимуть діагноз. Кожен листок непрацездатності можна буде перевірити за спеціальним унікальним номером на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Для того, щоб розрахувати лікарняне, застрахована особа повинна звернутися до Пенсійного фонду на даний час і отримати інформацію про заробітну плату і, відповідно, страховий стаж. Для цього вони звертаються, надають паспорт, ідентифікаційний код, і ми надаємо таку довідку індивідуальних даних – це ОК-5 і ОК-9. А подальшому, якщо це буде в електронному форматі, то це все буде можливо зайти в особистий кабінет страхувальника і цю інформацію отримати в електронному форматі. Новий порядок видачі електронних листків непрацездатності регулюється постановою Кабінету міністрів, постановою Верховної Ради України та наказом Міністерства охорони здоров'я.